Нетверезий чоловік став винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася у Тернополі в четвер, 15 квітня. Близько 16-ї години на вулиці Шептицького біля приміської автостанції водій автомобіля Volkswagen Polo збив неповнолітню дівчину. Повертаючи з вулиці Оболоні на Шептицького, він не впорався з керуванням та в'їхав у натовп людей та торгівельні ядки. Дівчину по інерції закинуло під припарковану вантажівку, в яку і врізався легковик. Почула удар, бо з цієї машини був удар сильний. Почула удар і вибігла. Дитина лежала десь 12-13 років під лопатою в машині без свідомості, десь 10-15 хвилин. Він з цієї сторони якось опинився на цю сторону зразу і виїхав на людей, на товар, на все, на вагу, на людей виїхав. Спочатку люди почали допомагати і дівчинці, і водієві. Однак, коли той вийшов з машини, вони побачили – винуватець аварії нетверезий. Тоді натовп людей ледь не вчинив самосуд. Один з чоловіків, який відмовився представлятися, заявив, що цей водій – правоохоронець. На місце аварії приїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції та працівники інспекції кадрового забезпечення. Останні встановили – жодного відношення до правоохоронних органів винуватець ДТП немає. Метою перевірки даної інформації на місце пригоди ми викликали інспекцію особового складу, управління міліції, працівники якої, приїхавши на місце події, перевіривши документи водія, з'ясували, що абсолютно ніякого відношення дана особа до правоохоронних органів, зокрема до працівників міліції, немає. Пройти тест на вміст алкоголю в крові на місці власник Volkswagen відмовився. Це викликало обурення громади. Тоді його разом з кількома свідками міліціонери повезли на експертизу до лікарні. На експертизі показало, він був в трубку, показало 1,99 пробілу. Тобто проміли. Людина п'яна, дуже сильно. То засвідчили медики, то засвідчили оперативна група. Всі, що були там, все засвідчили. Дитину з травмами доправили до обласної дитячої лікарні. Загрози її життю, кажуть лікарі, немає. Дитина проходить обстеження в дитячій обласній лікарні, вона госпіталізована. В телефонній розмові з лікарем ми отримали інформацію про те, що в неї закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Подальше проводиться діагностування з метою виявлення, можливо, інших тілесних ушкоджень. Цього ж дня через нетверезість водія в місті трапилася ще одна ДТП. О 19-й годині на вулиці Острозького автомобіль «Вольво» збив жінку та втік. Водій автомобіля «Вольво», керуючи транспортним засобом, в межах пішохідного переходу здійснив наїзд на пішохода. Після чого з місця події скрився. Проведеними заходами працівниками ДАІ було встановлено місце знаходження даного водія. Знайшли автомобіль та його водія у Кутківцях на території приватного сектору. Він та його пасажир перебували в стані алкогольного сп'яніння та не змогли навіть пояснити, чому так вчинили. Учасники дорожньо-транспортної пригоди пояснювати змістовно нічого не хотіли. Підтвердили факт, що мав місце ДТП. Дійсно, по дорозі, рухаючись вже після самого скоєння ДТП, рухаючись вже в напрямку на Кутківці, зацепили ще один легковий автомобіль, допустили зіткнення з ним, внаслідок чого ще спричинили матеріальні збитки іншому власнику. Що ж до потерпілої, то вона отримала тілесні ушкодження, зокрема перелом лівої руки. Триває слідство.